Управління дорожнього господарства Одеської міськради замовить у компанії-підрядника додаткові роботи з реконструкції вулиці Черняховського. До раніше виділених 39 мільйонів додалися ще 16. Про це стало відомо з порталу «Прозоро». Відповідно до тендерної документації, роботи будуть включати облаштування велодоріжки, паркувальних кишень, а також інфраструктури для осіб з обмеженими можливостями. Через те, що сума доробок не перевищує 50% від вартості первинного договору, новий тендер проводити не будуть, а 16 мільйонів без конкурсу віддадуть фірмі, яка перемогла в основному тендері.